Ну, досвід Сергіївської громади, я думаю, корисний буде іншим громадам, тому що ми намагаємося зараз захистити наші лісові насадження від безконтрольного їхнього знищення, безконтрольного їхнього використання. Тобто законодавство, яке виникло останнім часом, це буквально 19-20 рік, дозволяє громадам взяти під контроль, захистити лісові насадження у громадах. І це стосується, в тому числі, сьогодні будемо говорити не тільки лісосмуги, а всіх зелених насаджень. Але коли ми говоримо зараз про лісосмуги, то вони зараз виконують роль ось такого захисту полів від вивітрювання, збереження вологи, і тут досить корисним буде досвід Сергіївської громади, коли потрібно зберігати їх, примножувати і таким чином покращувати екологію наших громад України в цілому.